фахова ділянка пов'язана все моє життя з німецькою мовою. Ну, очевидно, що німецька мова в Україні – це само по собі вже питання інтернаціоналізації. Тому ми наскрізно пов'язані з інтернаціоналізацією, як в навчальному процесі, коли ми викладаємо німецьку мову, так і в тих проєктах, які ми робимо, перекладацьких проєктах, які ми робимо на кафедрі, так і в рамках проєктів Асоціації українських германістів, яку я зараз очолюю, і в якій ми займаємося найрізноманітнішими проєктами, пов'язаними з німецькою мовою і, відповідно, з інтернаціоналізацією. Ну, способи для обрання тем для проєктів є дуже різні, вони бувають часами банальні, просто якась прийде думка, побачиш щось, почуєш по телебаченню, по радіо, книжку якусь прочитаєш, яка надихне. Але, звичайно, проєкти важливо обирати також і цільово. Ви дивитеся в календар, скажімо, який наступного року святкуємо річниці. Хтось святкує 100-річний ювілей від дня народження, хтось з дня смерті. І це такі особи, які, наприклад, в германістиці, в тому всьому, що пов'язано з німецькою мовою, не повинні пройти поза кадром. Такі речі ми також цільово обираємо. А є просто проекти, коли ти з дитинства ще маєш якусь мрію, яку ти хотів все життя зреалізувати, і раптом така дається нагода, і ти її реалізуєш. Фінансування проєктів безпосередньо залежить від того, яка тематика проєкту. Якщо це австрійські проєкти, то ми звертаємося до наших безпосередніх сусідів. Наприклад, у нас в університеті є австрійське бюро кооперації, яке очолює Андреас Венінгер. Він одночасно є аташе з питань науки і освіти австрійського посольства. І ми пропонуємо співпрацю, якийсь певний проєкт. Чи це переклад книжки, чи це якийсь календар у рамках, наприклад, Асоціації українських германістів. Якщо австрійській кооперації це підходить, ми домовляємося і, відповідно, готуємо кошторис і плануємо такий проєкт. Якщо це німецький проєкт, залежно який. Якщо це частково пов'язано з якимись питаннями політики, якісь особистості, які на перетині політики, культури, літератури, ми просимо підтримки, наприклад, фонду імені Ганса Зайделя, яке має представництво у Києві. Або ми звертаємося також до нашого близького партнера, це інститут Гете у місті Києві. І також є часами партнери, це зазвичай наш звичайний університет, тому що, щоб робити проекти, потрібно приміщення, потрібно для презентації також мати відповідно якісь зали, актову залу, дзеркальну залу. І тут нас також підтримує наш університет. Цільова аудиторія наших проєктів є дуже широкою. Проєкти ми робимо різні. Ми робимо навчальні проєкти, ми робимо наукові проєкти, перекладацькі проєкти, культурні проєкти. І, звичайно, коли ми робимо в рамках кафедри наші проєкти, вони є насамперед навчальні. Їх мета – навчити студентів перекладати. Викладачі також мають залишатися в формі, вони курують ці проекти, працюють разом зі студентами. І студенти в процесі реалізації проєктів, вони як вчаться перекладати, так і вони вчаться читати і бачити текст художньої літератури. Якщо ми робимо наукові проекти, вони зазвичай також пов'язані з наукою і перекладознавством. Це також кафедральні наші проекти. Якщо це проекти в рамках Асоціації українських германістів, це зазвичай культурні проекти, культурологічні. І тоді ми залучаємо до них і учнівську молодь, і студентську молодь, і викладачів, і вчителів німецької мови. Ми просимо тематично написати текст німецькою мовою, ми просимо часами намалювати малюнок, зробити фотографію, і разом тоді майструємо цей проєкт, який виливається потім в результаті або в календар, або це може бути записник, або це може бути книжка. І основна мета будь-якого з цих проєктів – це популяризація німецької мови в Україні. В
Завдання розподілити – це також дуже важлива справа. І головне – до проєкту залучити людей, які би радо виконували ті завдання. Тому ми, якщо це кафедральний проєкт, ми запрошуємо колег з кафедри, хто хотів би ним займатися. Ми запрошуємо студентів, питаємося, хто би хотів працювати над таким проєктом. І тоді охочі, власне, збираються на якусь конкретну годину. І ми спочатку запитуємо, перед тим, звичайно, треба скласти такий план проєкту, з чого він буде починатися, де ми будемо збирати літературу, яку літературу, як ми, на який термін розрахований цей проєкт. І ми, відповідно, розподіляємо демократично, хто би хотів такий текст взяти, хто би хотів взяти інший, хто би з ким хотів працювати. Це справа надзвичайно добровільна, нікого не треба силувати до проєктів, тому що це невдячна справа. Проекти бувають дуже різні за своєю тривалістю. Вони можуть бути короткими. Це зазвичай короткий, це мінімум один рік. Проекти, якщо це називати таким гарним словом проект, ну він потребує часу, він потребує зусиль, він потребує праці. І, наприклад, календар, щоденник, наші асоціаційні проекти ми плануємо якраз на рік. Ми обираємо тему, обираємо учасників, розподіляємо в часі, в доручення, і так той проект закінчується в видавництві, потім ми поширюємо його і, відповідно, завершується проект. Якщо це перекладацький проект, то він триває від 2 до 3 до 4 років. Тобто він потребує дійсно максимуму зусиль. Це відповідальність, оскільки це друкована продукція, ми відповідаємо за кожне слово, яке на сторінках наших проєктів. Формат презентації – це одна з найважливіших справ, яка завжди є на кінці будь-якого проєкту. У нас є таке прислів'я українське – вміла приготувати, а не вміла подати. От, власне, щоб не сталося таке з проєктом, його треба дуже добре продумати, як його презентувати. Тому що це праця великого колективу людей. Це втрачений, або, вірніше, витрачений на корисну справу час. Відповідно, потрібно гарно зуміти презентувати. По-перше, треба знайти гарне приміщення, потрібно запросити всіх, хто працював над цим проєктом. Потрібно за можливості запросити тих людей, про яких цей проєкт, наприклад, якщо це письменниці, письменники, то також їх запросити і взяти участь в такому проєкті. Якщо це відбувається ще при каві, і якщо для цього передбачено ще якісь кошти на фуршет, я думаю, що всі учасники проєкту також заслужили і на те, щоб разом відсвяткувати готовий свій продукт. Якщо ви маєте ідею, а це основне, головне – мати бажання, мати ідею, і тоді можна зреалізувати будь-який проєкт. Не бійтеся спробувати. Спробувати може не вдатися, це нічого страшного, це означає, що наступний буде кращий. Тому ризикуйте, пробуйте, все вам вдасться.